Третя поразка поспіль на чемпіонаті Європи. На цей раз жіноча збірна України з волейболу поступилася дворазовим чемпіонкам цього турніру – збірній Польщі. Підопічним головного тренера команди Гарія Гіазарова у цьому матчі вдалося взяти лише перший сет з чотирьох. У підсумку 20-25, 25-11, 25-22 та 25-15. Загалом 3-1 на користь полячок. Нагадаємо, у перших двох поєдинках збірна України програла командам Бельгії та Італії. Наразі українки знаходяться на п'ятому місці у групі, маючи у своєму пасиві 0 очок. На нашу команду чекають ще два матчі у рамках групового етапу чемпіонату Європи проти колективів зі Словенії та Португалії. 28 та 29 серпня, відповідно.